Вітаю, пане міністре, шановні члени Державної комісії з надзвичайних ситуацій, шановні голови обласних державних адміністрацій, присутні. Сьогодні відбувається наступне засідання Державної комісії з надзвичайних ситуацій. Хотів би декілька питань, щоб ми обговорили. І саме основне, в закритій частині я хотів би почути доповідь по тим завданням, які ставились керівникам обласних адміністрацій і органам місцевої влади, і в цілому правоохоронній системі щодо забезпечення повної функціональної придатності всіх об'єктів цивільного забезпечення і захисних споруд, і щодо забезпечення на надзвичайний період всіма товароматеріальними цінностями. Тому що я подивився по рівню резервів, по низці областей, від минулої наради до сьогоднішньої мало що змінилося. І тому прийдеться нам робити торші, в тому числі і кадрові висновки. Міністерство фінансів, погляньте, будь ласка, розрахунки Державної служби з надзвичайних ситуацій, що вони там просять 34 мільйони, але я просив би керівника служби зробити наступне. Гуманітарне розмінування – це завдання, під яке нам наші іноземні партнери, в першу чергу міжнародні донори, повинні видати відповідні кошти. Тому що це так само велике гуманітарне завдання, і це безпосередньо відповідальність, в тому числі і наших міжнародних партнерів, допомогти Україні розмінувати ці території. Тому я прошу Міністерство внутрішніх справ разом з Міністерством закордонних справ звернутися до ООН і інших міжнародних організацій з метою отримання фінансової і технічної допомоги для створення служби гуманітарного розмінування.